Ендрю Наполітано, колишній американський юрист, багаторічний коментатор Fox News, а зараз оглядач, який пише статті для видання The Washington Times. Проєкт Media Bias Fact Check, який на основі перевірок фактчекерів генерує оцінки про якість медіа, зокрема, чи не поширюють і дезінформацію, і лишаються неупередженими, зазначає, що The Washington Times – це сумнівне та ненадійне видання. Сама ж назва сайту може ввести в оману читачів, адже поєднує назви двох куди більш авторитетних видань – The Washington Post і The New York Times. Також Наполітано має власний ютуб-канал Judging Freedom, на якому майже 230 тисяч підписників. Серед постійних гостей шоу – відомі західні псевдоексперти з українсько-російського питання. Наприклад, колишній аналітик ЦРУ Ларрі Джонсон, який постійно пророкує смерть Володимира Зеленського від рук невдоволених західних союзників. Або ж полковник у відставці Дуглас Макгрегор, який завжди розповідає про потужність російської армії та говорить про перемогу РФ, яка ось вже півтора роки, як має настати, з дня на день. До речі, показово, що записи шоу Наполітано активно і радісно поширюють російські телеграм-канали. Їм такі прогнози неабияк імпонують. У минулому Наполітано працював суддею Вищого суду Нью-Джерсі. Пізніше він вирішує змінити роботу та починає зніматися у телевізійному серіалі про суди. Після чого потрапляє до Fox News, де займає посаду старшого юридичного аналітика мережі. У 2006-2010 роках він був співведучим і на Fox News Radio. Навіть змінюючи роботу, то Наполітано вимагає, щоб його продовжували називати «суддя». Зараз від його гостей на ютуб-каналі можна почути звернення «Ваша честь» та «Суддя Наполітано». Із телеканалу Fox News Наполітано звільнили у серпні 2021-го після звинувачень у сексуальних домаганнях, поданих асистентом виробництва Fox Business. А через кілька місяців, у жовтні 2021-го, Наполітано вже записав свій перший випуск на ютуб-каналі Judging Freedom. Інтерв'ю зі своїми гостями колишній суддя зазвичай починає з провокаційних запитань. І в них можна одразу почути власну думку Наполітано та його ставлення до ситуації, яке він і запрошує прокоментувати. У розмові з відомим своєю проросійською позицією американським політологом Джоном Міршаймером у вересні 2023-го Наполітано запитує. Хіба вони не взяли до уваги те, як відреагують росіяни, знаючи про обіцянку Джима Бейкера і президента Джорджа Буша, що НАТО ніколи не зрушить ні на дюйм на схід, як Росія відреагує на те, що вони просунулися на 800 миль на схід від Польщі, а потім намагались асимілювати Україну? Яких дій вони очікували від Путіна? Насправді, НАТО не мало жодних юридичних зобов'язань перед Росією щодо нерозширення у Східній Європі. Політика відкритих дверей НАТО не змінювалася за весь період існування організації. Іноді Росія стверджує, що пункт про нерозширення НАТО на Схід був прив'язаний до домовленостей щодо возз'єднання Німеччини у 1990 році. Наприклад, у відомій мюнхенській промові в 2007-му Путін посилався на слова генерального секретаря НАТО в 1990-му. Той нібито сказав, що НАТО гарантує не розширення за межами Німеччини. Якщо ж звернутися до першоджерела та розглянути ці слова у контексті, то виявиться, що посадовець НАТО мав на увазі саме нерозміщення військ НАТО на території Східної Німеччини. У договорі про остаточне врегулювання стосовно Німеччини немає зобов'язань країн НАТО щодо нерозширення у Східній Європі. Михайло Горбачов також підтвердив після розпаду СРСР, що НАТО не зобов'язувалося змінювати свою політику з розширення. В основоположному акті між РФ та НАТО 1997-го, який встановлював принципи відносин між країнами, теж немає ні слова про нерозширення. Нічого про такі зобов'язання і у подальших документах, які стосувалися відносин РФ та НАТО. Проте ці факти не заважають Росії, а також тим, хто розділяє погляди її лідерів, продовжувати маніпулювати. У лютому 2023-го на своєму ютуб-каналі Наполітано публікує відео, в якому намагається звинуватити США у агресії щодо Росії. Той самий аргумент, який ви називаєте, пане президент Байден, розширення Росії – це маячня. Путін хоче зробити Росію процвітаючою країною, яка буде взаємодіяти з Заходом дипломатично та комерційно. Він не хоче війни та не хоче застосовувати ядерну зброю. І ви, пане президент, є той, хто штовхає його на це. Настав час визнати, що ваша зовнішня політика в Україні
Повний провал, пане президенте. Прийшов час зробити суттєвий крок назад. Виведіть американські війська, які знаходяться в Польщі та готові атакувати. Виведіть війська, які знаходяться в Україні без військової форми, додому. Відправте ЦРУ додому. Розберемо покроково слова Наполітано. Путін не прагне розширення Росії. 16 березня 2014-го Росія провела псевдореферендум про статус Криму, після якого незаконно анексувала півострів. 23-27 вересня уже 2022-го російська влада провела псевдореферендуми про приєднання Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей до складу РФ. Щонайменше це, не говорячи вже про відкриту збройну агресію та окупацію територій, є фактом, який доводить, що метою Путіна якраз і є розширення Росії шляхом захоплення українських земель. Американські війська у Польщі, які готові атакувати. Спершу напередодні повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го Росія розмістила близько 100 тисяч військових на кордоні з Україною. І лише тоді, у відповідь на ескалацію, на території Польщі збільшили присутність американських військових, завданням яких є захист держав НАТО. Зокрема, Польщі, яка межує з країною, на території якої йдуть бойові дії. Американські війська в Україні. За словами заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг, в Україні дійсно перебуває невеличка група американських військових. Проте їхнім завданням є підтримка Офісу військових аташе США, забезпечення безпеки посольства США у Києві і моніторинг підтримки ЗСУ. Це обмежена кількість людей, які не приймають участь у бойових діях і явно не несуть загрози. Так, Наполітано вчергове намагається звинуватити США в агресивній політиці щодо Росії, яка нібито всього-навсього захищається та прагне усунути фактори, які несуть небезпеку для її громадян. І якби це вкотре були казки російського телебачення для власної аудиторії всередині країни, то не було б чому дивуватися. Але Наполітано має вихід на величезну американську аудиторію, яка може формувати свої переконання щодо того, підтримувати Україну чи ні, з таких ось кривих переказів російських міфів. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити нові випуски про псевдоекспертів, які дискредитують Україну на Заході.